У шості стався обвал ґрунту над самопливним каналізаційним колектором, що приймає стічну воду від організацій, установ та житлових будинків. Внаслідок аварії було призупинено водопостачання у частині міста. Зараз на місці працює 25 комунальників. Заступник губернатора Сумщини Ігор Яговдик, який приймав участь у спеціальній комісії з питань надзвичайних ситуацій, зазначив, робиться усе можливе, аби ліквідувати аварію. Це дійсно є надзвичайною ситуацією, і у Юрія Павловича Чмиря цей вопрос знаходиться під постійним контролем. З нашої сторони, зі сторони облдержадміністрації, буде оказана всестороння допомога, техніки достатньо, оказує жорсткий енергоремонт допомогу, оказують інші підприємства. Поэтому нанята соответствующая подрядная организация профессиональная. Я думаю, что в ближайшее время авария будет локализована. Під час засідання міський голова Шостки повідомив, стан колектору, якому близько 40 років, вкрай незадовільний. Якщо його капітально не відремонтувати, аварії будуть продовжуватися. Микола Нага просить обласну владу допомогти з фінансуванням. Необхідно знайти щонайменше 9 мільйонів гривень. Цей колектор у нашому місті пошкоджувався більше 14 років. Майже кожен рік на цьому колекторі виникає аварія. Ми своїми зусиллями намагаємося ліквідовувати, і це нам удавалось до сьогоднішнього дня. Але кожен рік одна або дві аварії проходить, і далі ступінь аварійності цього колектора збільшується. Заступник губернатора пообіцяв, що обласна влада докладе усіх зусиль, аби здійснити капітальний ремонт колектора. Вже сьогодні це питання розглядатиметься на засіданні обласної комісії. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ.